Бажаєте додати кольорів до чорно-білих зображень? З допомогою інструменту Canva це можливо. Обріть необхідну картинку та класніть по ній. Перейдіть до розділу «Редагування». Знайдіть вкладку «Додатки» на панелі інструментів, що містить різноманітні функції та розширення Canva. Серед додатків оберіть функцію «Colorize», яка автоматично додасть кольори до вибраного чорно-білого зображення. Натисніть «Colorize and Replace». Після обробки Canva замінить оригінальне чорно-біле фото кольоровою версією. Результат – ваше зображення перетвориться на кольорове, зберігаючи початкові деталі. Тепер давні знімки заграють новими барвами. Зберігайте та діліться своїми оновленими картинками.